Друзі, всім привіт! З вами Сергій, Бідун Влог. Сьогодні я фотографував ось таку гарну сім'ю на їхньому участку. Вони недавно тут приобрели домик прямо біля цієї гарної річеньки тут. Це така річка красива. І ми тут ходили, фотографувалися. Тут дуже красиво. Бачите, які гарні дітки в них. Я думаю, що попробую в кінці кинути деякі фотографії, які ми зробили. Дуже гарні вийшлися. Привіт, скажи. Халло. Халло. Це мій двоюродний брат Павел і дружина Олеся. Як його звати? Ефрем і? Дейвід. І Дейвід. Дивіться, яка гарна тут природа. Зараз закат такий красивий, ми тут робили фотографії, такі файні вийшли. Гарний закат після дождя. Сьогодні цілий день дощ лив, а на вечір така погода гарна стала, і ми робимо сімейну фотосесію для мого двоюрного брата. Як вам сподобалося? Дуже класно. Да, в себе вдома такий гарний участок мати, взагалі просто на берегу річеньки, ну це гарно виходить, да. Зараз я швидко так прогорну, а потім ще кинемо. Покажемо. Що ж, друзі, хочу вам швидко показати, які фотографії тут виходять красиві. Ось на екрані мого фотоапарата. Дивіться, який пейзаж. Гляньте, яка красота тут. А. Просто, ну, невже ж неможливо любуватися таким. Це тільки сидіти любуватися. Особливо, коли ще вони розпринтують, повісять вдома, це буде взагалі чудово. Гляньте, такі разнообразні фотографії пробили. Ми сидячи пробили, потім стоячи, гляньте. Красота, от такі, от так, дивіться, хлопчика портретик зробили, ось такі пізніші зайчики тут бігають всякі. На фоні річки, вдвох обов'язково треба було сфотографувати. Я думаю, самі гарні відборні фотографії, потім кинемо в high resolution, щоб вам було видно. Ось так, а зараз хочу... взяти удочку і піти попробувати порибачити, чи щось спіймаю. Mm-hmm. Що, підеш за мною, чи ти вже десь поїдеш? Я думаю, ми вже будемо. Вже будете їхати додому? Хорошо. Звісно, їхній дім ще отут, але вони роблять ремонт, зараз вони тут не живуть. Вони купили його недавно, такий гарний домик на берегу. Річці, взагалі, це їхній весь отакий бекярд, він аж тянеться туди за хату, а тут їхній ще один двоюродний брат живе, ой, кажу, то мій двоюродний брат, а їхній рідний брат, його рідний брат Рома, я зараз ночую в його, так що вони купили два дома радом по сусідству, тепер будуть друг другу гарно допомагати, ось такий гарний участок, взагалі файний. Так, треба йти на рибалочку, сину хочеться щось таке спіймати, можливо, якесь велике. Не знаю, чи щось спіймаю, побачимо. Да. Такі гарні дерева, ось так. А, як вас тут не підтаплює, хоч річка сильно піднімається зимою? Деколи може підніматися? Особливо там нижче. Да, отуда. Да. Но хата в їх на горбку знаходиться, то ще не затоплювало, так? Це дуже приємно. Так що дивіться, от зараз такі. Трошки пройду, покажу вам бікярдик хорошенький такий. В їх є ось своя джетська, невеличка лодочка, що вони можуть собі плавати, купатися тут. А я не знаю, тут можна купатися чи ні? Купаються. Купаються люди? Купаються, змії, виходить. А, змії, ну, якщо змії є, то не дуже хорошо. Ось так. А, дві навіть лодочки є, бачите? О! Вийшла старша доня мого двоюродного брата Романа, який живе ось в цій хаті. Ну що ж, друзі, пішов я на рибалку схожу. Мою, можливо, покажу, як чи щось спіймаю тут. Thank you.
Ну що ж, друзі, витяг я одну рибочку, таку, дивіться собі, маленьку. Блугал називається, чи як вони там по-американськи. Так що є тут рибка, можна ловити. Спіймав все-таки. Така невеличка гарна рибочка. От так, друзі, можна рибачити. Дуже гарне місце для рибалочки. Тут можна і на беса пробувати ловити, і так далі. Ну що ж, друзі, я ще постою, половлю, може щось інше зловлю гарне. А ми побачимося з вами уже на слідуючий раз, друзі. До зустрічі.